Вітаю! Ви дивитесь програму «Якісне життя». Сьогодні досліджуватимемо українські крупи, які з них найбільш корисні та як обрати якісні. Дивіться далі. Як отримати від крупи максимальну користь? Коричнева гречка. По цінності по своїй абсолютно ідентична з зеленою. Про що свідчить пил в упаковці з крупами? І у кінці програми експеримент якісного життя «Народна проба». Що ми дізнались про смаки українців? Замить. Ця теж непогана, а ця така щось не те. Саша та Даша повертаються з покупками з базару. Кажуть, крупи вживають. І згадують, які. Греча. Що ще? Рис. Рис. Зараз кіно. Як бачите, молодь вже й заморські крупи смакує, у той час як старше покоління надає перевагу вирощеному в Україні. Я дуже люблю овсянку, гречку, рис і кукурудзяну. Гречка, овсянка. Що? Гречка, вівсянка. Тобто українські? Українські, звичайно. В магазин прийшла. Подивилася, зерно должно бути середнього розміру, не мілке, не рублене, щоб не було там багато попілу, ну, в упаковці вона прозора зазвичай. От, ну, таку беру. І добре вижарена. Ну, на колір звертаю увагу, не якщо гречка. Опитування я проводила на ринку, але цікаво, що за крупами усі йдуть саме у супермаркет. Пані Тамара каже, на базарі не влаштовує якість. Сміття багато. От, а ті більше очищені. Беру в супермаркеті в основному, на базарі я якось не дуже. У магазині, звісно, в супермаркетах. Ні, на базарі не купую. Ну, не знаю, якось так звикла до маркетів. Ми разом з дієтологом обрали найкорисніші українські крупи. Це вівсяна, пшено, гречка, ячна та перлова. І зараз розкажемо основні моменти, на які варто звернути увагу під час їх вибору. Щодо вівсянки, оминайте пластівці швидкого приготування. Цільне зерно має більше користі. У нас більш цінною є цільна крупа. Тобто вівсяна каша – це що? Це овес. Це цільне зерно, або принаймні є зараз цільнозернова плющена крупа, да, яку варто трошечки більше проварити, щоб вона була більш смачною. Або якщо ви її заливаєте окропом, то її варто гарно пожувати. От саме така крупа для нас більш цінна. Чому? Тому що з цього зернятка воно залишається практично цільне, воно практично не оброблене. І в цій оболоночці зерна, в зародку зернятка, міститься найбільша кількість мікроелементів, вітамінів. Вівсянку можна доповнювати овочами. Вживати з фруктами або ягодами та з кисломолочними продуктами і сиром. Якщо у вас немає проблем із засвоєнням молока, то можна вживати молочну вівсяну кашу. Щодо ячної та перлової крупи, зважте, що обидві виробляють з ячменя. Ячна крупа, яка помелена більш такими великими шматочками, да, ота більш цінна. Тобто це цільне зернятко, розмелене на шматочки. Якщо перлова крупа, то це вже трошки очищене зерно. Ячна містить більше вітамінів та мікроелементів та покращує травлення. Далі обираємо пшоно. Пшоно краще використовувати не шліфоване, да, є просто очищене і не шліфоване. Воно трошки більшу кількість містить мікроелементів. Пшоно багате на марганець, на магній, так само на кальцій. Щодо вибору гречки, не обирайте надто засмажену, радить дієтолог. Насправді можна використовувати і зелену, і коричневу гречку, яка обсмажена. Різниця в тому, що дуже засмажена гречка, дійсно вона трошки втрачає свою цінність. Коричнева гречка по цінності по своїй абсолютно ідентична з зеленою. Тобто різниці ні в калорійності практично немає, ні в цінності по мікроелементному составу абсолютно. Крупи варто купувати розфасовані виробником, радять фахівці. Будь-яка продукція, яка реалізується на розтип, вона безпосередньо контактує з навколишнім середовищем. Крім того, будь-які споживачі або сторонні особи, які знаходяться в мережі реалізації, можуть бути поряд цих круп. Вони, можливо, можуть бути переносчиками інфекцій, вони носять на собі якийсь пил, залишки чогось на одязі і так далі. У зв'язку з пандемією коронавірусу крупи, які продають у супермаркетах на вагу, мають бути вже фасовані. Та фахівець наполягає на тому, що краще все ж обирати упаковані виробником. Крупи будуть менш небезпечні щодо їх місту, тому що менше відбувається контакт з навколишнім середовищем. Із іншими об'єктами, але
Ми ж знову таки не розуміємо, в яких умовах відбувалось пакування. Під час вибору круп також зверніть увагу на те, чи не була вона уражена шкідниками і наскільки цілісними є зерна. Якщо ви купуєте крупу упаковану, зверніть увагу на наявність сторонніх фізичних домішок і пороху. Зважайте на те, що крупи – це продукція рослинного походження і щороку вона має оновлюватись. Як правило, зберігати крупу більше одного року не рекомендується. Дома крупу краще пересипати у ємність з кришкою і зберігати у сухому місці. Сподіваємось, поради наших фахівців зроблять ваш вибір легким, а зараз запрошуємо вас на народну пробу. Сьогодні у рамках рубрики «Народна проба» ми разом із киянами будемо куштувати три зразки ковбаси «Сервелат». Який же з них виявиться найсмачніший та найбільш якісний, на думку українців? Дивіться далі. У сквері у центрі столиці ми проводимо народну дегустацію, на якій представлені три зразки ковбаси «Сервелат», які мають різний склад та вартість. Киянка Тетяна пробує перший зразок. Для мене це жирно, якщо чесно, немножко така от. Та другий і третій їй смакують більше. Це мені більше подобається. А чим саме? Не знаю, вкус. Більше не такий жирний, це більше така жирновата і суховата для мене, це більше така сочна. А за цих трьох зразків, яка вам здається найбільш смачною і якісною? Як по мені, от це більше вкусне і це. Це мені не подобалося, якщо чесно. До дегустації долучається пані Світлана. А яка по кольору вам більше подобається? По кольору оця. Хоча це ж непогана ковбаска. Ця твердовата. Яка найсмачніша? Мені перша. Це теж непогано. А це така щось не те. Пані Світлана обрала перший зразок. Тепер біля нашого дегустаційного столу зустрічаю молодь. Куштуйте по ковбасці і будемо визначати, яка з них найбільш якісна та смачна. Другий зразок Ользі зовсім не сподобався. У нього такий привкус, я не знаю, як його об'яснити. Як будто там щось лишнє додано. Менше м'яса, мені здається, в цій, ніж в цій. Не знаю. Або ароматизатор, може, просто за те, що того, що більше, я не знаю. Ну, це не вкусно. Одинаково, наче. Ну, дуже похоже по вкусу. Перший і третій образець. В общем, перше, друге, третє місце. Висновок такий, що більшість наших дегустаторів визначили перший зразок як найкращий. Цей сервелат від двох інших відрізняється тим, що має найменшу вартість. Він дешевший аж на 25%. А ще у складі цього сервелату не вказана кількість м'яса у відсотковому співвідношенні. І ми не можемо бути певні, що продукт містить 100% якісну м'ясну сировину. А от найменше нашим дегустаторам сподобалися другий та третій зразки. Серед них, зокрема, є дуже якісна ковбаса, де чітко вказано, що м'ясної сировини 97%. І склад її перерахований. Тож споживачам ми рекомендуємо обов'язково вивчати склад продукції на упаковці та привчати свої рецептори до якісної їжі. Ви дивилися «Якісне життя» на телеканалі «Київ». Залишайтесь з нами і харчуйтесь лише корисною їжею.